Усім привіт! Зв'яжу з вами ось таку підставку. Такі підставки я використовую під чашки і під заварничок, тому можна сказати, вони багатофункціональні. В'язати ці підставки можна з будь-якої пряжі, але якщо ви їх хочете накрахмалити, як ось мій варіант, то бажано використовувати таку пряжу, яка має в складі бавовну. Мій вибір зараз Nako Solar Amigurumi, це бавовна, і вплету таку ниточку від Yarnart Bright. І таким чином підставочка буде трохи блищати. В'язатиму гачком 3 мм. Роздрукувала схему, будемо по ній в'язати. Спочатку зробимо кільце амігурумі і пров'яжемо 6 пишних стовпчиків, між якими буде 2 повітряні петлі. Отже, спочатку робимо кільце амігурумі. І в нього пров'язуємо пишний стовпчик. Спочатку набираємо 3 повітряні петлі, накид, в кільце беремо ниточку, витягуємо на рівень 3 петель. Другий накид і петля. Третій накид і петля. Четвертий накид і петля. П'ятий накид і петля. І протягаємо через усі петлі. В'яжемо 2 повітряні петлі і виконуємо другий пишний стовпчик. Так само має вийти 5 накидів. Це перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Пров'язуємо через усі петлі і в'яжемо 2 повітряні петлі. І так, маємо ще зв'язати 4 таких пишних стовпчики. І 2 повітряні петлі між ними. Отже, зв'язала 6 пишних стовпчиків, в'яжу 2 повітряні петлі, стягую кільце амігурумі, завершую ряд з'єднувальним стовпчиком у верхівку першого пишного стовпчика. Перший ряд готовий. Переходимо до наступного. З'єднувальним стовпчиком переміщаємося під перший ланцюжок з 2 повітряних петель. Під ланцюжок з 2 повітряних петель треба пров'язати 2 пишних стовпчики і між ними 2 повітряні петлі. Далі знову 2 повітряні петлі і під наступний ланцюжок знову пишний стовпчик, 2 повітряні петлі, пишний стовпчик. Набираємо 3 повітряні петлі і знову в'яжемо пишний стовпчик, як щойно ми в'язали в першому ряді. Перший накид і петля, другий накид і петля, третій накид і петля, четвертий накид і петля, п'ятий накид і петля. І протягуємо ниточку крізь всі ці петельки. В'яжемо 2 повітряні петлі і під цей самий ланцюжок в'яжемо ще один пишний стовпчик. Протягуємо і 2 повітряні петлі. І так в'яжемо під кожний ланцюжок.
Зв'яжу з вами останню грубку, пров'язала 2 повітряні петлі. Тепер під останній ланцюжок в'яжу перший пишний стовпчик, 2 повітряні петлі і другий пишний стовпчик. Дві повітряні петлі і з'єднувальний стовпчик у верхівку першого пишного стовпчика. Переходимо до 3-го ряду, в якому під кожний ланцюжок в'яжемо 4 стовпчики з одним накидом. З'єднувальним стовпчиком переміщаємося під ланцюжок, 3 повітряні петлі – це перший стовпчик з накидом, і в'яжемо наступні 3 стовпчики з одним накидом під ланцюжок. Вийшло 4. І так в'яжемо до кінця ряду по 4 стовпчики з одним накидом під кожний ланцюжок. Зв'язала останні 4 стовпчики з одним накидом і 3-ю повітряну петлю підйому в'яжу з'єднувальний стовпчик і переходжу до 4-го ряду, в якому в'язатимемо пишні стовпчики через одну петлю. І між цими пишними стовпчиками буде 2 повітряні петлі. З'єднувальним стовпчиком переміщаємося в другий стовпчик попереднього ряду. І для того, щоб не збивалися, будемо розуміти, що в'яжемо пишний стовпчик, ось 4 наші стовпчики, в другий стовпчик попереднього ряду, в 4-й, в другий, 4-й, другий, 4-й. І так по колу. Отже, зараз ми опинилися в другому стовпчику, набираємо 3 повітряні петлі, в'яжемо пишний стовпчик. Так, це в мене перший накид, другий, третій, 4-й і 5-й. Пропускаю ниточку через усі петлі і в'яжу 2 повітряні петлі. Далі через один наступний, тобто це 4-й стовпчик, в'яжу наступний пишний стовпчик. І 2 повітряні петлі. І так через одну петлю до кінця ряду в'яжемо пишні стовпчики. Дві повітряні петлі. В'яжу 2 повітряні петлі і в 4-й стовпчик попереднього ряду в'яжу останній пишний стовпчик, 3, 4, 5 і 2 повітряні петлі. Робимо з'єднувальний стовпчик і завершуємо ряд. Переходимо до останнього ряду. Тут в'яжемо по 3 стовпчики без накиду під кожний ланцюжок. З'єднувальним стовпчиком переміщаємося під перший ланцюжок, повітряна петля і в'яжемо стовпчик без накиду. Це перший стовпчик, другий і третій. Під наступний ланцюжок в'яжемо теж 3 стовпчики без накиду. І так в'яжемо до кінця ряду.
Завершую ряд. Під останній ланцюжок в'яжу 3 стовпчики без накиду. І на цьому етапі обрізаю ниточку, витягую і завдяки голочці ввожу голку в першу петлю ряду і в зворотньому напрямку ввожу її в те саме місце, звідки ниточка вийшла. І на зворотньому боці ховаю хвостик. Ось вийшла така підставочка. Її можна і не крохмалити. Це така моя забаганка. Просто я люблю, коли підставка тверда. Але ж це за бажанням. Розмір підставки залежатиме від товщини вашої вибраної пряжі і номера гачка. А ще, якщо з'єднати 2 таких кружечки, виходить кулька. Саме тут всередині пластикова заготівля. Я вам дякую за компанію і бажаю затишку у домі.